Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Цей випуск присвячуємо Всесвітньому дню боротьби з раком грудної залози. Власне, поговоримо про ситуацію на Закарпатті з очільником Закарпатського протипухлинного центру Андрієм Русином. Вітаю. Доброго дня. Власне, почнемо з того, наскільки гостро стоїть ситуація з раком молочної залози в Україні. Ну, рак грудної залози, правильно, грудної, не молочної, бо раніше було молочне, зараз грудної. Це одна з найактуальніших проблем. Це одне з найбільш частих, найбільш поширених захворювань у жінок. Треба відмітити, що хворіють і чоловіки. Співвідношення приблизно 1 до 100. На 100 жіночих раків, 1 у чоловіків. У Закарпатті приблизно 300 нових випадків щороку. Ця цифра потрошки зростає, але вона і буде зростати, тому що чим старша жінка, тим більша вірогідність у неї захворіти на це захворювання. Але треба розуміти, що попри те, що це одне з найбільш поширених захворювань, це і одне з тих захворювань, яке дуже добре лікується на ранніх стадіях. Якщо ловити в першій-другій стадії, то 80-90% повного успіху. Це треба розуміти, і тому всі дії мають бути скеровані на раннє виявлення захворювання і профілактику. З якими найчастіше стадіями вже звертаються закарпатці до вас, центр? Ну, справа в тому, що це досить болюче питання, бо занедбаність, ми рахуємо третю-четверту стадію взагалі в нашій країні. Ситуація найгірша в Європі. І тому, якби, це дуже болюче питання. І до 40% і навіть більше є занедбаних випадків на сьогоднішній день. Досить така сумна статистика. Які причини називають жінки? Чому не йдуть? Чому не звертаються? Чому не обстежуються? Ну, ми вивчали колись це питання, чи це лікарські, скажімо, помилки, чи відношення людей до свого здоров'я. І, в принципі, основна причина, ви правильно кажете, це є саме пізнє звернення пацієнта. Тобто кожна людина має дбати про своє здоров'я в першу чергу сама. Ясно, що лікарі намагаються наблизитися до пацієнта максимально, але ну, ви ж розумієте, що лікар не має ні часу, ні можливості бігати за кожним пацієнтом. Тому дуже важливо робити самообстеження грудних залоз. Дуже важливо вести здоровий спосіб життя. Тому що ожиріння, вживання протизапліднювальних засобів тривале. Це є, скажімо, ті чинники, які підвищують ризик виникнення раку грудної залози. І тому кожна жінка, ну і чоловіки теж мають дбати про своє здоров'я і регулярно під час миття в душі робити самообстеження грудних залоз. Я скажу, що після того, як разом із журналістами ми випустили ролики і про оці питання, то збільшилася кількість жінок, які самостійно виявили у себе проблему і звернулися вже відповідно до лікаря. Тому тут і скажімо, і засоби масової інформації, і медична спільнота, але і люди самі мають дбати про те, щоб принаймні виявити як можна скоріше цю проблему. А тоді ми вже можемо з цим справитись.
Ну, не завжди можна при обстеженні виявити, так? Якщо маленьких розмірів пухлина, можна її не замітити, не намацати, як то кажуть. Але і не турбує на перших стадіях рак. Це не болить, щоб людина якийсь мала сигнал, що їй треба до лікаря. Тому що порадити, все ж таки, дієвий найбільш спосіб виявлення хвороби? Ну, на сьогоднішній день молодим жінкам, скажімо, до 40 років, мамографія як рутинне обстеження не показано. Але ультразвукове обстеження дає можливість виявити пухлину від 2 мм. Тобто є багато способів, як знайти при прицільному пошуку цієї проблеми. Знову ж таки, коли в родині хтось мав це захворювання, треба визначати мутації BRCA1, BRCA2, щоб, ну, тобто наявність цих генів говорить про те, що ризик підвищений. Тобто тоді людина має більш прицільно шукати у себе цю патологію. А способи виявлення, вони існують, вони є в загальному широкому доступі і повністю покриваються НСЗУ. Власне, є такий стереотип, що це дорого і хворіти, і лікуватися, і обстежуватися. Але сьогодні є можливість і безкоштовно пройти мамографію. І можете розказати про ті послуги, які сьогодні ваш центр пропонує жінкам? Ну, ми маємо весь спектр послуг, фактично, який необхідний на сьогоднішній день. І на кожному закладі, де людина бачить табличку НСЗУ, або є в інтернеті якби перелік закладів, які мають договір з НСЗУ, незалежно від того, приватний це заклад чи державний, кожен пацієнт за наявності направлення електронного від сімейного лікаря може безкоштовно пройти там це обстеження. Це не тільки ультразвук, це і КТ, і МРТ, і всі оці обстеження. Що можна у вас тут, не виїжджаючи, як то кажуть, із рідного Закарпаття, пройти лікування? Знаю, що у вас можна і променеву терапію пройти. Розкажіть детальніше, щоб люди знали. Ми на сьогоднішній день маємо два сучасні прискорювачі. І ми обслуговуємо не тільки нашу область, але і переміщених осіб. І в разі, коли ламаються або нема можливості надання цієї виду послуг у суміжних областях, то пацієнти звертаються до нас, і ми на сьогоднішній день жодному пацієнту не відмовили в такій допомозі. Це обладнання, яке у нас наявне, воно дозволяє дуже чітко, прицільно опромінити з підведенням вищої дози безпосередньо на пухлину або на її ложе, скажімо, із максимальним захистом оточуючих тканин. Тобто серце, легені, щоб не було потім якихось ускладнень. Тому, знову ж таки, ми виконуємо тут весь спектр оперативних втручань. Ми повністю забезпечені хіміопрепаратами і гормонотерапією. І на сьогоднішній день можемо сказати, що допомогу при лікуванні раку грудної залози людина спокійно може отримати в Ужгороді на такому ж рівні, як, скажімо, в передових клініках світу. І, власне, які поради дасте жінкам, щоб мінімізувати імовірність виникнення раку грудної залози? Дивіться, значить, по-перше, 100% гарантій ніхто дати не може. Це треба чітко розуміти. Але більш
більш ефективним є виявлення проблеми і вирішення її, ніж замовчування, очікування і так далі. Я хочу сказати, що здоровий, активний спосіб життя – це є позитивно. Зменшення, як я вже казав, протизапліднювальних вживання засобів, контроль за вагою, тобто харчування таким чином, щоб не було надлишкової ваги, бо жирова тканина – це вона підвищує рівень естрогенів. І з-за цього виникає, якби, збільшується ризик виникнення раку грудної залози. Ну і що відноситься теж до профілактичних заходів, це все ж таки постійний контроль за собою, своїм тілом, бо, в принципі, вже утвір від 0,5 сантиметра може намацати навіть недосвідчений спеціаліст. І скажу вам, що приємне таке спостереження, ну, якщо можна сказати, да, що були в нас жінки, які самі приходили з пухлинкою до сантиметра. І коли є така пухлинка, тут інколи достатньо навіть просто хірургічно її видалити, зберігаючи грудну залозу. Що ж, дякуємо вам за таку позитивну розмову і оптимістичний настрій. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Дбайте про своє здоров'я.